Із надією та при надії у Новограді-Волинському започаткували медико-соціальний проєкт для майбутніх мам, які через повномасштабне вторгнення Росії в Україну переселилися до цієї територіальної громади. Оксана Литвинчук до Новограда-Волинського приїхала разом із старшою донькою Софійкою на 20-му тижні вагітності. Під обстрілами залишили дім у Кремінній на Луганщині, а 13 серпня Оксана народила Даринку. Не відпускали мене, тримали за руку. Кажу, я лінтяйка, я не можу потужитися, але вони мене підтримували. І так у мене о 5-й годині Дариночка з'явилася ввечері. Ще батьки мої не знали, знала тільки я, чоловік, донька також тут дізналася, вже тут і назвала Даринкою. Весь період вагітності жінку консультували лікарі та психологи. Про медико-соціальний проект для таких, як вона, Оксана дізналася у місцевій поліклініці. Почула про проект соціальний «Від надії до надії» про матерів. Особливо це про матерів, які ВПО, внутрішньопереміщені особи. Прийшла, мені сподобалося. Це спілкування, тому що ти приїздиш у чуже місто, так, є родичі, але у всіх свої родини. Ввечері зателефонуєш, там, зранку зателефонуєш, спитаєш, як справа, а цілий день ти сам, тут самісінький. А так мамочки, у яких також є горе в сім'ї. Ми і розмальовували шопери, і розмальовували печиво, дуже сподобалось. Від початку повномасштабного вторгнення у пологовому відділенні Новоград-Волинської міськрайлікарні жінки-переселенки народили 42 дівчинки та 28 хлопчиків. Пологи різні, жінки різні, але взагалі всі жінки вийшли звідси з гарними здоровими дітками. Були пологи в когось важчі, в когось були пологи легкі. Але всі дітки живі, здорові, гарні дітки, і мами всі також. У рамках проєкту передбачили також відвідування кімнати психологічного розвантажування. В перші місяці війни, коли поступали до нас внутрішньо переселені, всі вони, безумовно, були налякані, вони всі були сковані. Ми, безумовно, старалися, як можна допомогти, розвантажити її хоча б отут у нашому відділенні, що вони не одні. Проєкт «Від надії і при надії» працює на волонтерських засадах. Головною умовою участі у ньому є бажання жінок. Заходи у нас різнопланові, які передбачають зустріч з психологом, робота ручна по розпису декоративного печива, по розпису так званих шоперів, по зустрічі із священнослужителями, а також зустріч у пологовому будинку, де нашим майбутнім матерям давалася можливість отримати такі дієві практичні поради лікаря-акушер-гінеколога по підготовці до пологів, лікаря-неонатолога. Загалом участю у проєкті «Від надії і при надії» станом на 15 серпня скористалися 86 жінок-переселенок. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.